Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаємо вас. Вітаю вас. Пане Сергію, 6 ранку, наші колеги, ми зараз з Вадимом цікавимося кількома речами щодо злочинця Пригожина. Безпосередня мета цього походу, важлива ваша думка, ну і наслідки. Тому що обговорюються різні наслідки, і, зокрема, про те, що ПВК «Вагнер» зникне як приватне угруповання. Вам слово. Ну, безперечно, що цей похід, він, власне кажучи, відкрив для всіх слабкість якраз російської армійської або ж загалом оборонної системи. Коли, по суті, незаконне збройне формування змогло подолати, ну, фактично всі лінії оборони, які б мали бути на підступах до російської столиці. І те, що Пригожин зупинився, це свідчить тільки про одне, що відбулися певні домовленості, і, власне, ось фактично збройне угрупування змогло отримати для себе преференції, причому такі, що виявилися достатніми, щоб не продовжувати оцей тиск. Тому що, я нагадаю, походу руху колони не було фактично зустрінуто жодного суттєвого опору. Більше того, навіть підрозділи російських регулярних частин, вони висловлювали підтримку, і все більше набував оцей рух, власне, підтримки ПВК Вагнера, він набував все більшої і більшої масовості. Тобто, можна сказати, що путінська Росія закінчує тим, що і почала. На початку каденції Путіна були домовленості з Кадировим, внаслідок чого він отримав і Чечню, і весь російський Північний Кавказ, і вся Росія платила такі відступні або ж данину. І на сьогодні ось якраз Євгеній Пригожин в тій самій формі ультиматумів, в формі військового шантажу, отримав для себе бажане. Його не чіпають, ПВК «Вагнер» не чіпають, і насправді ми ще не знаємо про всіх тих домовленостей, а їх набагато, впевнений, їх набагато більше, які Пригожин отримав від російської держави. Сергію, ну а які висновки і результати Україна може зробити і отримала після цього путчу напередодні? Ну, безперечно, що це досить цінна інформація, і я нагадаю, що от саме російські повстанці, я маю на увазі Руський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії, вони першими відкрили оцю слабкість російської системи, коли, власне, не залишилось боєздатних військових формувань в самій Росії. Всі вони задіяні на території України, і Москву фактично немає чим охороняти, обороняти від серйозних озброєних підрозділів регулярної армії. От цим шляхом пройшов Пригожин і, власне, вскрив не лише для України, для всього світу оцю слабкість системи. Ну, а для світу, тут, я думаю, що весь світ побачив, як можна добиватися від Путіна поступок і як можна його робити договороздатним. Власне, от тільки шляхом військового тиску, безпосередньо загрози для Кремля, Путін іде на поступки і радо підключає перемовників у вигляді Лукашенка. І я думаю, що саме світ побачив єдиний реальний механізм, тобто це є більше військової допомоги, ну і відповідно, що сильніший військовий тиск. Цікаво, пане Сергію, чи зробить той висновок світ, про який ви зараз сказали, який давно зробила Україна, що тільки диктаторів силою можна навертати і перемогами, і на полі бою до реалій. Скажіть, будь ласка, роль Білорусі в цих процесах? І, звичайно, українське суспільство сміється про роль перемовника Лукашенка, але ви знаєте більше. Поясніть, нащо він з'явився в цій історії? Євгеній Пригожин фактично очолив і задекларував
похід проти російської корумпованої системи. Зрозуміло, що Путін не може бути перемовником в цих таких формальних, досить формальних домовленостях, тому що тоді вже навіть суто формально зрозуміють, що це ж Путін іде на поступки Вагнеру. І ось для цього і потрібна якась третя сторона, яка не пов'язана з путінським оточенням. Очевидно, що це не може бути в керівництво Міністерства оборони, яке хотів якраз повісити на Красній площі Євгеній Пригожин. Тому потрібна була нібито незалежна сторона. І таку сторону знайшли у вигляді Лукашенка. Я нагадаю, що він і для нас відігрував певну таку декоративну роль з 14-го року, тому що я нагадаю, де саме були підписані, де відбувався Мінський процес. І ось зараз фактично той такий посередник, третя сторона, нібито був задіяний Лукашенко, виконав свою звичну роль, а фактично він просто передав меседж від Кремля, передав ті домовленості і передав, власне кажучи, бажання йти на поступки, а по суті капітулювати російську державу перед ПВК «Вагнер». Сергій, а хто ж тоді в Росії головний вигодонабувач після цієї ситуації? Тому що з тієї аналітики, яку я читав, є думка, що, мовляв, Патрушев, як керівник спецслужб, якраз показав свою силу і, можливо, навіть посилив свої позиції, тому що силовий блок, як ви вже сказали, як ми вже проговорювали, він, звісно, показав свою слабкість. Приватну армію Пригожина ніхто не зміг зупинити. Лишалися сотні кілометрів до Москви. Правоохоронні органи теж. Кремль, очевидно, теж проявив слабкість, але от ФСБ, наскільки воно показало себе як потужна сила, яка може посилитися і, можливо, впливати на процеси в Росії? Тут важко сказати точно, але я думаю, що основних вигодонабувачів ми побачимо вже найближчим часом. Для цього треба розуміти, хто ж, власне кажучи, в Кремлі лобіює інтереси, якраз я б навіть не сказав, що Євгенія Пригожина. В даному випадку Пригожин виступає таким собі фронтиром для певної групи кремлівських чиновників. Тобто зараз можна довго говорити, чи це головне управління Генерального штабу Російської Федерації, тобто колишні ГРУ, чи то брати Ковальчуки, чи то Патрушев. Тобто ми побачимо основних акторів вже найближчим часом, чия роль буде посилюватися в прийнятті рішення. Але я би хотів звернути увагу, для прикладу, на війська якраз Кадирова, на ці його спецзагони «Ахмат», тому що, з одного боку, вони створювалися саме для таких ситуацій, тобто вони створювалися як така особиста гвардія Путіна, яка буде розбиратися з усіма заколотниками всередині Росії, і яку боялися всі без виключення російські силовики, в тому числі і регулярні частини російської армії. Так от вони навіть не підійшли, тобто вони за 7 кілометрів до Ростова не наважилися штурмувати якраз вагнерів, розуміючи, що, власне кажучи, що за собою може це потягнути. Сергію, можливо, в них, знаєте, карти були старі, чи ГЛОНАСС погано працював саме в той день, ми ж точно не знаємо, так? Але дійсно вони чомусь дуже довго їхали. Я на завершення тоді, буквально 30 секунд у нас лишається. А ось ці події в Росії, вони ж поки що не впливають на їхню війну проти України. Ми бачимо, що, наприклад, обстріли заплановані, очевидно, раніше, вони так і відбулися. Ми побачимо ефект на полі бою? Ми, безперечно, побачимо ефект на полі бою, і це пов'язано з зниженням загального бойового духу, морального стану військ. Тобто мало часу пройшло, фактично одна доба, щоб побачити, як десь розходяться підрозділи, як вони дезорганізовані. Але, для прикладу, в самому Кавказі, Північному Кавказі, вже з'являлися написи, вже з'являлися заклики, що, мовляв, Дагестан – це не Росія. Отже, ми в самій Росії бачимо якраз посилення ось цих сепаратистських рухів. Зрозуміло. Дякуємо вам, Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був разом з нами.